сплачений рекомендованих доставлено данного особи, он особо тримається під вартою. Суд не проінформований установленим порядком. Чому саме про причини його невидачі конвою доставки в судове засідання? Обвинувачений Рахамія не з'явився, як ми стало відомо, оскільки він відмовився проїжджати. Для мене це не зрозуміло, оскільки є закон України про попередні ув'язнення і інші регламентуючі нормативно-правові акти, де чітко вказано про те, що обов'язком працівників Державної пенітенціарної служби один з обов'язків є доставка осіб, які тримаються під вартою, в тому числі у суд для проведення судового розгляду. Тому потрібно відкласти разом з тим, я зі своєї сторони буду ініціювати питання про вирішення тих обставин, які ставляться, а притягнення винних осіб до відповідальності. Ваша честь, я мав з ними спілкування буквально вчора. Будь-яких намірів мого підзахисного не являється до суду. Він мені нічого не казав, виключно тільки питав про заставу. От я йому сказав, що є матеріали відносно застави. Чому не доставив конвой мого підзахисного, я не знаю. Відкласти судову розданого обвинувального акту у зв'язку з тим, що не доставлений був конвоєм обвинувачений Рахамія Дмитро Федонович. Разом з тим доручити прокурору вжити заходів реагування щодо посадових осіб Державної пенітенціарної служби, зокрема Луцького СІЗО, щодо невиконання ними вимог закону України.